Міркую зараз про команду, про людей, яких Бог довірив мені, і вони оточують мене. Наскільки важливо замітити сильні сторони в житті кожної людини і допомогти їм розвиватися в тих сильних сторонах, в тих дарах і талантах, які їм дав Бог. Тому що Бог буде питати не за те, що Він не дав, а за те, що Він дав. І саме ось те, що Він дав, його є архіважним і розвивати. Тому я, як пастор, повинен помічати, на що людина покликана і помазана, дати можливість людині в цьому рухатись, розвиватись, підтримати її і допомогти їй зрозуміти свій шлях. І хай Господь допоможе нам сьогодні стати благословенням один для одного. Амінь.